10 ранку. Ви дивитесь новини на ТВА у студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. Україна і Росія домовилися встановити контроль на кордоні між Україною і Росією. Такий результат консультації в Мінську. Глава нашої держави назвав закриття україно-російських кордонів ключовим питанням, адже це унеможливить переміщення техніки, найманців та боєприпасів. Нагадаємо, консультації у форматі Україна-ЄС, Євразійська трійка відбулись учора у білоруській столиці. У них взяли участь президенти України, Росії, Білорусі, Казахстану, а також представники Євросоюзу. Петро Порошенко таки провів двосторонню зустріч з Володимиром Путіним. Вона відбулася пізно ввечері, тривала більше 2 годин і завершилась без коментарів. Розповідаючи про підсумки саміту у цілому, Петро Порошенко заявив про підготовку плану щодо якнайшвидшого припинення вогню в Україні. Він також порушив питання негайного звільнення українських заручників і всіх незаконно затриманих. Можу сказати, що логіка мирного плану нарешті була підтримана всіми без виключення з головами держав. Досягнуто домовленість, що ми негайно активізуємо діяльність трьохсторонньої контактної групи. Буде розроблено на базі мирного плану дорожня карта. Спробуємо через трьохсторонню контактну групу провести консультації для того, щоб якнайшвидше вийти на режим припинення вогню, який буде забезпечений представниками моніторингової місії Організації безпеки та співробітництва в Європі, яка зможе робити моніторинг і верифікацію режиму припинення вогню, який має обов'язково носити двосторонній характер. Росія хоче скоригувати текст Асоціації Україна ЄС. Про це повідомляють у Міністерстві економічного розвитку Росії. В Кремлі відзначили, що певні пункти договору про Асоціацію України і ЄС викликають стурбованість і несуть у собі ризики для Федерації. За словами російських чиновників, Москва розраховує внести конкретні пропозиції у базовий текст угоди. Відзначимо, що політичну частину угоди було підписано ще у березні цього року. Тристоронні консультації щодо імплементації угоди про асоціацію розпочались у травні. Під Горлівкою та Іловайськом силуато вогневим ударом артилерії знищили 225 терористів та техніку. Про це повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, було знищено 3 танки, 1 бойову броньовану машину, 2 гради, 4 міномети, 1 автомобіль та 1 установку «Смерч». Водночас українських військових знову обстріляли з градів з території Росії. Як зазначається у повідомленні, удар було нанесено по позиціях силовиків неподалік населених пунктів Макарово, Новосвєтовка, Вергунський, Розвідка. З'їзд. Двічі градами було обстріляно аеродром Донецька. Протягом доби російська сторона продовжила процес перекидання військової техніки Збройних сил Російської Федерації до прикордонних з Україною районів. У першу чергу до Ростовської області. У той же час відмічається зменшення військової присутності і підрозділу Збройних сил Російської Федерації у прикордонних районах Білогородської, Курської, Воронезької та Брянської областей цієї країни. Отримано дані щодо руху колони в кількості до 100 одиниць, серед яких танки, БТР, РСЗВ-21 «Град», БМП по дорозі сполучення Старобешево-Тельманово в напрямку населеного пункту Тельманово. Відмічається наявність наступних розпізнавальних знаків на техніці. Це кола чи трикутники білого кольору. Сили антитерористичної операції щодня звужують кільце зони АТО. Українська армія поступово та за планом звільняє від терористів населені пункти Донбасу. Ситуація стабільна, однак приводів для фейерверку немає, так каже керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, вживаються адекватні заходи у районі Іловайська. Відтак, найближчим часом ця територія буде зачищена від бойовиків. Водночас Тимчук наголосив, сили АТО проводять рейди, а також перегруповання одночасно у кількох районах проведення операції. Бійці батальйону «Азову» піймали впливового терориста, який підозрюється у спробі організації низки терактів у Маріуполі. Про це повідомляє «Азов» на своїй сторінці у Фейсбук. За попередніми даними, злочинець був начальником охорони одного з московських металургійних підприємств, а перебравшись в Україну, фінансував терористичну організацію ДНР. Наразі затриманий, доставлений в управління СБУ.
На Донбасі частково відновили виплату пенсій через поштові відділення, повідомила міністр соціальної політики України Людмила Денісова. Виплати через пошту здійснюються у 14 з 32 районів Луганської області та у 23 з 42 у Донецькій. Що ж до пенсіонерів-переселенців, то для отримання соцвиплат їм потрібно зареєструватись у банку за місцем тимчасового перебування. Нагадаю, на сьогодні до органів соціального захисту звернулося близько 108 тисяч громадян, які виїхали з проблемних регіонів України. Якщо людина приїхала до Харківської області, до будь-якого міста, і раніше отримувала пенсію через поштове відділення, а зараз хоче отримувати пенсію через банківські рахунки, то їй треба зареєструватись в тому банку, де вона хоче отримувати цю пенсію через банківський рахунок. Банкіри знову відбиратимуть майно валютних позичальників, які їм заборгували. Експерти переконані, Україна догодить Міжнародному валютному фонду і скасує мораторій на конфіскацію заставного майна. Усе заради чергової позики від міжнародного кредитора. Вона має допомогти нашій державі розрахуватися з боргами та не допустити дефолту. Чи зичити ще гроші Україні МВФ вирішуватиме вже у п'ятницю. Коли в нас ввели цей закон, говорили, що Європа буде проти. І якраз дійсно МВФ на сьогоднішній момент вимагає привести відповідність до європейського законодавства. Європейська країна вимагає дуже чітко правила. Прийшли, або повертаєте гроші, або віддаєте заставу. Все. Тому відповідно Україні прийдеться піти на поступки. На цьому все. Більше новин об 11:00. Побачимось.